Панове, як доїхали, як вам весняні вибоїни на дорогах Києва? Дуже добре. Таксі все ще працює, тому все дуже добре. З огляду на стан доріг, то відносно непогано. Сергій Биков та Олександр Солонько у нашій студії. Дивимось, хто вони. Сергій Биков – політичний експерт, голова Інституту публічної політики і консалтингу «Інполіт». Олександр Солонько – політичний аналітик, громадський активіст. У цій годині ми будемо підбивати підсумки інформаційного дня. Про головні події говоритимемо з політичним експертом Сергієм Биковим. Добрий вечір. Добрий вечір. Та політичним аналітиком Олександром Солоньком. Ви можете також приєднатися до нашої розмови, поставити питання нашим гостям, чи просто висловити свою думку, зателефонувавши за номером 0800-21-51-40. Він зараз на вашому екрані. Дзвінки, нагадаю, безкоштовні. Панове, я пропоную розпочати з головної такої теми дня. Дипломати. Сьогодні Україна таки вирішила висилати українських дипломатів. Київ видворить 13 представників російського дипломатичного корпусу у відповідь на отруєння екс-співробітника ГРУ Сергія Скрипаля у Лондоні. Про це нині заявив президент Петро Порошенко. Про те, що вчора перша віце-спікерка Верховної Ради Ірина Геращенко заявляла, що нікого висилати не планують. За словами Геращенко, висилка дипломатів залишить українських політв'язнів у Російській Федерації без підтримки. На вашу думку, от те, що саме сьогодні сталося, і заява президента про те, що ми підтримуємо і Європейський Союз, і Британію, і вирішили вислати саме зараз. От ми, до речі, говорили з громадським діячем Андрієм Богдановичем минулої години. Чому це сталося зараз, а не там з початку російської агресії, зокрема, і в Криму, і на Сході, і після падіння Боїнгу? Хто почне? Давайте, пане Сергію. Дивіться. Спершу треба казати про дійсну функцію українських дипломатів в Росії та функцію російських дипломатів в Україні. Сьогодні так чи інакше функціонує ряд консульських установ Російської Федерації, і відповідно нам необхідно забезпечувати відповідний дипломатичний захист українців, які з тих чи інших причин перебувають на території Російської Федерації. За різними підрахунками, на території РФ перебуває від 3 до 5 мільйонів українців. Тобто це досить вагома така кількість українських і заробітчан, і просто людей, які подорожують, в тому числі і до Російської Федерації, вони можуть залишитися просто без будь-якого захисту. У випадку, я не кажу навіть просто арештів. Я кажу навіть з приводу того, що хтось їх пограбує, нападе, в них зламається нога. Крадуть документи, потрібно просто відновити будуть документи. Але велика роль у цій роботі надається якраз дипломатичній службі і співробітникам консульської служби українського посольства. У тому випадку, якщо ми дійсно будемо відсилати російських дипломатів з України, ми можемо розраховувати на повністю симетричну відповідь. З приводу того, чому це зроблено, чому ця заява зроблена сьогодні, а не зроблена 4 роки тому, оскільки, судячи з усього, 4 роки тому все ж таки українські посадовці були більш прагматичними у своїх поглядах і своїх діях. А сьогодні, на жаль, представники топової політики намагаються отримати таку певну хвилю хайпу, якщо хочете, на цій ситуації навколо пана Скрипаля, якого було отруєно. Тобто ми ж не є першою або другою країною, яка виступає з подібними заявами. Ми навіть не входимо до першої десятки цих країн. Тобто, відповідно, таке намагання, воно не буде результативним. Пане Олександре. Ну, якщо ми говоримо про мотивацію дій влади, тобто, окрім тих випадків, коли є цілком такі прагматичні і практичні речі, про які говорить пан Сергій, наприклад, там, забезпечення прав українців на території Російської Федерації, хоча ми, наприклад, ми не дуже можемо, звісно, порівнювати решту як Росії. Як ви поставились до того, Кремля, аби Україна вислала російських дипломатів? Розуміємо, що дипломатія у випадку захисту прав громадян України на території Росії, в тому числі окуповані Росією території, ну, опціонал там насправді дуже обмежений, і їхня діяльність, їхні успіхи насправді, на жаль, дуже малі. Я зараз не кажу про те, потрібно висилати чи не потрібно. Я скажу суто такі от прагматичні, практичні моменти з приводу
мотивації влади і з приводу того, як формується інфопривід, так, тобто ось заява Порошенка, солідарність із Великобританією і так далі. Тут питання стоїть не тільки в тому, щоб отримати якийсь хайп, як каже колега, і отримати якийсь піар. Питання ще й полягає в тому, що часто влада потрапляє в такий, якби, в таку ситуацію, коли вона дуже невигідно виглядає на фоні чогось. Так? Тобто нам пояснюють, наприклад, що ми не можемо висилати дипломатів, бо це от, там, створює такі-то, такі-то проблеми. З іншого боку, Британія, після того, як убивають двох громадян, які, скажімо так, мають там притулок, при цьому попутно гинуть громадяни Британії, вона вчиняє доволі жорсткі кроки дипломатичні, плюс йде мова про жорсткі кроки економічні. Тому що, як би ми не казали, що санкції, які зараз вживаються, недостатньо, все одно певний результат вони дають. Близько 50 мільярдів доларів за цей час через, якщо не помиляюсь, лише кримські санкції. Я тут можу помилятися, але здається, лише через кримські санкції Росія втратила за цей час. Ми не говоримо, чи це багато, чи це мало, є факт. Відповідно, українська влада, це називається, якщо ми говоримо там про політтехнологічний момент, це руйнування позитивного образу. Тобто влада має певну войовничу риторику, але потім її дії десь не збігаються з цією риторикою, і от там сидять на Банковій технології, які розуміють, так, ми тут втрачаємо. Нам потрібно реагувати, бо ми опиняємося в невигідній ситуації. Так само було, коли, наприклад, націоналісти оголосили, що будуть блокувати вибори посольства, так? І буквально через пару днів міністр МВС Аваков заявив, що якраз через підконтрольну йому структуру так само буде блокувати процес. Тому що вони розуміли, що є риторика Народного фронту, є риторика міністра, який висунутий цією Народною фронтом, і Народним фронтом, і їхні дії просто не збігаються з тим, що вони говорять. Тому тут так само теж можна шукати такий от момент. І таких випадків насправді багато. Так, ми бачимо, Геращенко каже, ми нікого висилати не будемо. На другий день президент говорить, що ми висилаємо дипломатів, яких начебто і не було до цього. Так? Тобто це не єдиний момент. Така сама ситуація була із угодою про співробітництво, коли Ірина Геращенко знову про економічне співробітництво. Так, але ну там говорилося про угоду про дружбу і партнерство, так? Захищала влада цю угоду, але потім, очевидно, побачивши якісь певні цифри там і моніторинги з прийняття і громадської думки, і якби резонансних груп, розуміли, що десь потрібно цю риторику послабити і вибрали, наприклад, там документ, який можна розірвати, але мати менше наслідків. Тому що, окрім цього всього, є якісь певні тіньові якби зобов'язання, певні тіньові моменти, тому що є, насправді є економічна співпраця між Україною і Росією, будують українські представники українського правлячого класу з представниками російського правлячого класу спільний бізнес, реєструють спільні підприємства за кордоном, українські підприємства закуповують російські товари, комплектуючі, деталі, там, двигуни і так далі, тому подібне. Ці двигуни працюють в транспорті, який начебто зроблений в Україні. Так? Тобто це є отакі от підкилимні саме моменти, через які, в тому числі, влада не може собі зараз дозволити по відношенню до Російської Федерації діяти, ну, хоча би там, якщо я би не хотів вживати слово радикально, ну, скажімо так, конкретно і рішуче, тому що є певні, будуть певні економічні втрати саме для представників правлячого класу, так? Ну, в принципі, так я бачу цю ситуацію. Знаєте, що мене сьогодні зацікавило, точніше, навіть здивувала така ситуація. От Порошенко заявив про те, що ми висилаємо 13 російських дипломатів. Водночас Мар'яна Беца, якщо не помиляюсь, у нас прес-секретар Міністерства закордонних справ, робить заяву про те, що виявилося, що ці 13 російських дипломатів – це, ну, розвідники, це представники спецслужби. Тобто це означає, що ми знали, що у нас працюють дипломати-розвідники, і тільки сьогодні ми вирішили їх вислати. Однозначно. Тому що в Україні не тільки є питання до російських дипломатів, чи вони працюють на спецслужби РФ, та очевидно, що працюють. Тому що ця кадебійська традиція зовнішньополітична, вона нікуди не поділася. Так, як в Радянському Союзі використовували дипломатичний корпус для шпигунства і подібних речей, так само і зараз. Але питання в чому? В Україні ж не одна структура, яка офіційно зареєстрована, яка офіціалізована, яка працює на Російську Федерацію. Досі в Києві і в інших містах працюють так звані філії розсотрудничества, яке
в своїх статутних документах чітко прописує певні цілі, які, ну, якими би мали зацікавитися і Служба безпеки, і так далі. Тобто є певна системна тут і діяльність Московського патріархату є і тому подібне. Тобто є тут певна система, скажімо, стосунків, певна система оцих органів. Ми знову ж таки можемо дискутувати там про те, наскільки ці органи взагалі влада зараз закриває на це очі, чи вона просто про це, можливо, і не знає. Я маю на увазі зараз спецслужби. Я думаю, ну, що всі, ця зараз перерахували всі структури. Є в розпорядженні спецслужб, і в тому числі завдяки діяльності там певних публічних суб'єктів. Нещодавно, десь кілька місяців тому, проходив в Києві захід певний. Він начебто стосувався прав нацменшин, але потім, коли пішли публікації, з'явилися там прізвища організаторів, які пов'язані там із рухом Медведчука, і деякі якби олігархи там місцеві, які зав'язані на представниках партії регіонів. До цієї про цю, якби про цей захід, наскільки я знаю, і Служба безпеки в тому числі інформувалася. Так, тобто очевидно, що навіть якщо вони не мають якоїсь інформації саме в плані оперативної діяльності, так. Але там певні представники громадськості, там громадських організацій, вони все ж таки реагують і цю інформацію надають. Знову ж таки, ми не можемо ж, ну, у нас є, якщо я не помиляюсь, 62 стаття Конституції, ми не можемо нікого звинувачувати. Тобто, звісно, презумпція невинуватості. Але тим не менше, тобто десь якісь факти перевіряти потрібно. І очевидно, що публікація в унісон такої інформації, вона не може бути випадковою. Очевидно, що десь ця інформація якби була, вона циркулювала, нею займалися і тому подібне. І в тому числі, якщо це оприлюднює МЗС, ну, значить, МЗС теж, якби, якщо маючи таку інформацію про загрозу нацбезпеці, вони мали би звертатися в компетентні органи. Це очевидно. Пане Сергію? Ну, насправді, я гадаю, що треба нам всім трохи більше звертати увагу на таку крихку, надзвичайну річ, як здоровий глузд. Оскільки казати про те, що ці представники, ці дипломати мали певні контакти зі спецслужбами Російської Федерації, це нормально. Аналогічно з тим, як українські дипломати на території будь-якої держави мають певні контакти з українськими спецслужбами. Британські представники посольств, вони також мають. Це абсолютно нормальна практика співпраці дипломатичних відомств, дипломатичних представництв зі своїми спеціальними службами. І вони відповідно роблять не тільки публічну роботу, але й не публічну роботу. Тобто є багато таких прикладів із представниками там країн Європейського Союзу, з котрими в нас були певні навіть скандали. З приводу діяльності на території України оцього страшного московського патріархату, ну, будь ласка. Ну, вже є рішення Священного Синоду з приводу того, що вже юридично зафіксували, що Українська Православна Церква Московського Патріархату, вона не підконтрольна Російській Федерації чи Московській Церкві. Вона має повністю українське походження і має українського керівника. Далі. Розсотрудничество. Культурний центр Російської Федерації. А що, а українських культурних центрів немає на території Російської Федерації? Скажете, немає. Відкрийте Вікіпедію. Не ходіть до російської Вікіпедії. Відкрийте англомовну Вікіпедію. Російськомовна Вікіпедія, вона бреше. Це я вам кажу, як взагалі російськомовна людина. Але в нас щонайменше функціонує Український культурний центр у Ростові. Ну, це не Віктор Янукович, я попрошу, ось тут ремарка. В нас функціонує культурний центр у Санкт-Петербурзі, в нас у Казані є Український культурний центр, діють українські бібліотеки на території Російської Федерації. Так, вони перебувають під певним ідеологічним тиском з боку російських посадовців. Притул до арештів. Якщо є... Немає ще жодного вироку з приводу будь-яких бібліотекарів, співробітників українських культурних центрів, але і так далі. Здається, є. Але вироку немає. В Україні точно так само, як і на території Російської Федерації, діє презумпція невинуватості. Вироку, котрий вступив до законної сили, немає. Нам необхідно будувати українську як зовнішню, так і внутрішню політику тільки з одного принципу. З принципу українського прагматизму. Те, що вигідно для держави Україна, значить, воно має культуватися. Ви сказали з приводу того, що в нас зростають
підкилимні домовленості з Російською Федерацією. Та немає ніяких підкилимних домовленостей. У нас воно все відкрито. У нас зростає експорт до Російської Федерації. В нас зростає імпорт з Російської Федерації. Ми в 2017 році закуповуємо набагато більше вуглю, до речі, не тільки антрацитової групи, але й газової групи. Питання. Це тіньові домовленості? Ні, це публічна українська політика української влади. Вони спочатку, вони з одного боку воюють, іншою рукою вони торгують. Питання, чи можуть бути такі керівники держави перебувати на вищих державних посадах? Якщо вони з одного боку кажуть, це ворог, це зрадник, він на нас напав, а з іншого боку, а чому б у вас не придбати трошки вугілля? Ну, це... Це трохи смішно, треба до здорового глузду звертатись. До мене, тому я якби мушу трошки відповісти. Ну, по-перше, з приводу діяльності Московського патріархату, то я думаю, що не є секретом факти захоплення храмів, які були у цього всього протистояння. Ви зараз про Крим кажете. І про Крим, і про територію нинішньої. Про Крим, до речі, ми зараз поговоримо згодом. За часів президентства Януковича були неодноразові факти, і не тільки десь на Сході, в східних областях чи в Криму, коли, наприклад, в Кіровоградській області були факти, коли Московський патріархат намагався силовими методами захоплювати церкви українського патріархату, так і тому подібне. Тобто тут попи в рясах, в балаклавах захоплюють церкву. Я вже це бачу. Так, стоп, стає гаряче. Це вже лайф-ньюс, ну, трохи починається. Я вас не перебивав, тому що, якби, ну... Давайте не будемо. Я ж кажу знову, давайте здоровий глузд. Я пропоную зараз послухати, що я російських... зараз говорю про те, що насправді мало місце. Щодо російських дипломатів, давайте зараз послухаємо киян. Ми вирішили вийти на вулицю і запитати у людей, як вони ставляться до того, щоб російських дипломатів, то треба їх видворяти чи не треба. Давайте послухаємо. Як би ви поставились до того, аби Україна вислала російських дипломатів? Ось четвертий рік війни дипломатичні установи країни-агресора як працювали, так і працюють. Я могу сказать, лучше бы мы дружили, чем враждуем. Я считаю, что не должны высылать. С точки зрения этики, это может спричинить суттєві взагалі загрозы украинской международной политике. Я не знаю, справа уряду. Уряд должен решать, высылать или не высылать. Мне все равно. Мне байдуже. Яка різниця? Є дипломати чи ні? Надо і російські посольства з території України всіх висилати, тому що це дуже неправильно. І банки їхні працюють, заправки. Раз війна, треба розривати дипломатичні відносини. Я би підтримав таку ідею, щоб застосувати до українських, щоб Україна застосувала до російських дипломатів і не тільки до багатьох російських установ санкції. Ось так думають кияни. Цікаво те, що от молодих людей, яких ми бачили, взагалі якось не дуже це цікавить. А от люди похилого віку, особливо та перша жіночка, вона каже, ну нам потрібно дружити. От таке іноді враження буває, що у нас і війни якби і немає в країні. Ну, насправді, якщо війна, тоді називайте війну війною. Те, що український парламент ухвалив рішення про визнання статусу Російської Федерації як держави-агресора, це не є достатнім. Тобто, коли в нас певні політики кажуть про те, що в нас є війна з Російською Федерацією, але в нас діє той самий договор про дружбу та співробітництво, в нас діє низка спільних договорів з Російською Федерацією, і, відповідно, влада з одного боку каже про те, що в нас війна, а з іншою рукою вона трохи приторговує з цією Україною. Тобто, нам необхідно визначатися, бо бути на шпагаті жоден уряд довго не може. Ваша думка, що потрібно зробити? Тобто, офіційно оголосити стан війни, військовий стан, чи... Я вважаю, що необхідно визнати, що на території України відбувається війна з, відповідно, Російською Федерацією. Це було б ідеологічно правильно, але з приводу міжнародного права
нам ніхто війну Україні не оголошував. У нас іде неоголошена війна проти України з боку так Російської Федерації, і в нас захоплена частина територій, наприклад, окупована територія Криму. Казати про те, що окупована Російською Федерацією територія Донбасу, сьогодні неможливо, ну, з точки зору міжнародного права, оскільки фактом визнання окупації є діяльність органів влади тієї держави-окупанта. На території Автономної Республіки Крим, так, є ці офіційні органи державної влади, що підкорюються офіційній російській владі. На території окремих районів Донецької та Луганської областей таких органів влади немає. Там немає якогось генерал-губернатора, там є самопроголошені адміністрації, які де-факто є підконтрольними Кремлю, але з точки зору міжнародного права вони є звичайними терористичними організаціями. Вони є сепаратистами, а не окупаційною владою іншої держави. Пане Олександре, давайте підсумуємо це все. Якщо ми говоримо про, ми говорили про дипломатію, говорили про торгівлю і під тіньовими домовленостями, теж те, що я мав на увазі, я означаю не тільки на якомусь на державному рівні. Я чітко підкреслив, що між правлячими класами і на рівні будівництва бізнесу, знову ж таки, закупівля тим же українським Богданом, комплектуючих і двигунів російських підприємств, тоді, коли, наприклад, в Харкові є аналоги, які практично однакові за ціною, що цікаво, так? Це знову ж таки до того, що було сказано. Коли ми говоримо про дипломатію, економічні стосунки, юридичні війни, звісно, певний скепсис викликає те, що Україна може виступити флагманом саме закріплення на юридичному рівні, на рівні міжнародного права цього всього. Але намагатися все ж таки робити це потрібно, в тому числі і тому, що Україна і в плані санкцій, до речі, тому що оце формулювання чи санкції через Британію, так, тобто Україна приєднується. Хоча десятки тисяч українців вже загинули або постраждали якимось чином від цієї війни і на Донбасі, і ще більше в Криму, і величезна кількість переселенців в Україні. Тобто, очевидно, що Україна має бути флагманом, Україна має показувати приклад, а не доєднуватись до когось. Так, ми говоримо про комплекс відносин. Якщо Україна не задає темп, тоді принаймні потрібно так само, ну, хоча би отримати таку розкіш, як називати речі своїми іменами, як теж вже було сказано. І очевидно, що потрібно максимально унезалежнюватися від Російської Федерації і в тому числі в економічному плані. Тому що ми, коли говоримо про нарощення експорту-імпорту, якраз в 2017 році цей процес набув, як я вважаю, ну, взагалі загрозливих характерів. Тому що за першу половину 2017 року, якщо я не помиляюсь, там чи на 30, чи на 40% було збільшено товарообіг. Це тоді, коли українські підприємства, які працюють на ринки ЄС, вже практично половина тієї продукції – це навіть не сировина, це вже переробна продукція. Тобто Україна має якийсь певний потенціал, просто його потрібно розвивати. У нас немає державної політики, насправді, в цьому напрямку. Очевидно, що ми говоримо про зараз, коли ми підсумовуємо, ми говоримо так само про здатність влади до вироблення певних стратегій. Чи є бачення якесь в нинішнього правлячого класу, що він буде з цими питаннями робити? Війна, зношена інфраструктура, демографічна криза і тому подібне, так, і реалізація потенціалу України. Чи вона в нього є, чи він здатний її цю стратегію формувати, і чи він має взагалі до того бажання і задіювати якісь свої ресурси, свої інтелектуальні, в тому числі, ресурси, сили і тому подібне. Сьогодні ми цього, на жаль, ну, в повній мірі давайте не бачимо. Давайте поставимо кому і перейдемо до іншої теми. Звільнити десятки активістів, зниклих за час окупації Криму, вимагали правозахисники під будівлею посольства Російської Федерації в Києві. Це вже 21-ша акція перформансу у столиці. Учасники тримали в руках плакати з іменами зниклих кримських татар. Під час перформансу активісти демонстрували на екрані телевізора уривки з балету «Лебедине озеро» і новинних сюжетів, присвячених викраденим. Загалом, за даними організації «Кримсос», з початку російської окупації вже зафіксовано 16 випадків насильницького викрадення кримсько-татарських активістів у Криму. От в мене запитання, в Криму залишилося багато небайдужих, ну, зокрема, і колишніх громадян України. І чому зараз такий тиск на кримських татар відбувається в Росії? Давайте згадаємо вибори, як на них сильно тиснули. Ну, очевидно, що
Звичайно, що Російська Федерація має великий силовий ресурс для того, щоб цю територію утримувати, тримати в страху мешканців, які там зберегли вірність в Україні, українців, кримських татар. Питання в тому, наскільки зараз Кремль намагається цей контроль, якби, ну, закрутити гайки і цей контроль утримати, наскільки він боїться його втратити. Зрозуміло, що на сьогоднішній день, враховуючи силові ресурси, в тому числі України і можливості, ми знову ж таки можемо наткнутися на певну іронію в цьому питанні, коли ми говоримо там про страх втрати контролю. Але, наприклад, зверніть увагу на вибори президента. Окупаційна адміністрація міняє 80% членів комісій виборчих, порівняно із виборами парламентськими. Чому? Яка причина? Можливо, не все там так в порядку, якби вони хотіли вважати, так? Тобто, очевидно, що репресії – це відповідь на, знову ж таки, на якусь певну діяльність або на якісь певні процеси. І очевидно, що, скажімо так, не відчувається, ну, саме якби репресії – свідчення того, що поки що не відчувається окупаційною адміністрацією цей 100% контроль, який вони намагаються забезпечити. Або це якісь певні превентивні заходи для того, щоб унеможливити в подальшому якісь процеси. Я вас зараз приб'ю. У нас телефоном Таміла Ташева, співзасновниця ініціативи «Кримсос». Добрий вечір, пані Таміло. Доброго вечора. На вашу думку, от сьогодні вже 21-ша акція «Перформанс» була перед посольством Російської Федерації. От питання, наскільки вони ефективні, на вашу думку? Чи це лише для того робиться, щоб показати, або там, ну, скажімо так, це робиться для того, щоб звернути увагу українського суспільства на проблеми, і, зокрема, кримських татар? Ми це називаємо акціями прямої дії, тобто здебільшого це дійсно носить більше інформаційний характер, коли ми для української аудиторії, для закордонної аудиторії доносимо певну інформацію, да? Тому що акція присвячена насильницьким зникненням на території Криму, і зараз ми говоримо про 16 людей, які були викрадені окупаційною владою, і про цих людей ніхто не говорить. Да? І ми вважаємо, що принаймні раз на місяць потрібно розказати про таких людей. Але звісно, що поза тим ми робимо багато іншої роботи, пов'язаної з просуванням питань насильницьких зникнень, наприклад, на засіданнях робочої групи ООН з насильницьких зникнень. Да? Або щодо Ірвіна Ібрагімова, це кримський активіст, член Меджлісу, щодо нього ми працюємо з Європейським судом з прав людини. Тобто, звісно, що такі публічні акції, вони носять, ну, здебільшого інформаційний характер. На вашу думку, чи є можливість у кримських татар, які зараз перебувають на півострові, звернутися до когось, бо до міжнародних інституцій про порушення їхніх прав людини? Ну, звісно, насправді звертаються доволі часто, і ми намагаємося, щоб кримські активісти, кримські адвокати, члени Меджлісу виїжджали з території Криму і розповідали на різних міжнародних майданчиках. Вони постійно виступають і в Брюсселі, або в Страсбурзі, тобто на засіданнях парламентської асамблеї Ради Європи, або на окремих зустрічах у представництві Ради Європи, або Європейському парламенті. Тобто, звісно, що такі механізми звернень, вони є, але треба констатувати той факт, що територія Криму, вона є фактично закритою для міжнародних інституцій, там немає жодної офіційної міжнародної спостережної місії, яка б постійно контролювала ці процеси. Там були кілька місій міжнародних, але фактично Російська Федерація не дає доступу до території Криму. Вона заявляє, що ці місії мають приїжджати з боку Росії, тобто порушуючи фактично українське законодавство. Да, і тому там було тільки кілька місій, які там деякі з них вони були доволі сумнівного характеру для нас, для української сторони. Тому механізми є, але вони ускладнені в тому, що ця територія є окупованою. Дякую, пані Таміло. Таміла Ташева була у нас на зв'язку, співзасновниця ініціативи «Кримсос». Пане Сергію, хотів запитати, сьогодні була цікава заява видання журнал, видання «Тайм» опублікував цікаву заяву московського журналіста, який наближений до Кремля, про те, що Путін готовий зараз йти на компроміс щодо Донбасу, але щодо Криму він взагалі про це говорити не хоче, жодних компромісів.
Ну, насправді... Це певні торги зараз будуть? Ні, насправді я цілком вірю в те, що Донбас у середньостроковій перспективі повернеться до України, і він буде реінтегрований. А от з приводу Криму в мене, на жаль, поки настрої досить скептичні. Тобто в перспективі там 10-15 років я не бачу можливостей для повернення Криму. Ні, нам без... і я не переконаний у тому, що взагалі колись Крим за нашого життя повернеться під український контроль. Чому? Оскільки це є сакральна територія для Російської Федерації, і якщо ми подивимося заяви усіх кандидатів на пост президента Росії, що відбулися нещодавно, жоден з кандидатів не казав про те, що він збирається повертати Крим Україні. Жоден. Ані Собчак, ані Явлінський, ані навіть такий ліберал та прагматик, як пан Тітов, який є бізнес-омбудсменом Російської Федерації. Насправді, сьогодні вже розробляється певна стратегія повернення і Криму, і Донбасу. І цілком вірогідно, що Крим певний період перебуватиме під подвійним протекторатом із українським контролем, і з російським контролем. Оскільки сьогодні буде надто складно повернути Крим будь-якими іншими методами. Це має бути здійснено органічно і виключно у дипломатичний та правовий спосіб. Пане Олександре, які ваші прогнози, коли повернеться Крим і взагалі чи повернеться? Ну, якщо йде мова яким про... шляхом? Військовим чи дипломатичним? Якщо йде мова про, скажімо так, розробку якоїсь стратегії, так, то давайте ми її побачимо і теж можемо коментувати. Так? Тому що, наприклад, якби дії останніх 4 років, вони ну, не демонструють, що вона є насправді. Так? Тобто, в тому числі, остання Мюнхенська конференція з питань безпеки. В тому числі якби, питання ставлення і підходів до дипломатичних стосунків і економічних стосунків. Так? Тобто були запитання. Звісно, якщо буде стратегія, буде якийсь внятний план, подивимося, будемо якби говорити. Якщо говорити про якісь терміни, сроки, я би взагалі тут дуже обережно до цього ставився. Очевидно, що ну, реінтеграція Донбасу під яким соусом, наприклад? Якщо під соусом реалізації пунктів Мінського меморандуму, сумнівно, ну, чи це вигідно для України, тому що ми маємо фінансувати за захищеними статтями. Очевидно, що український бюджет... Не зрозуміло, як там вибори мають відбуватися. Очевидно, що український бюджет без, скажімо так, або без якогось економічного ривка, або без дуже серйозних економічних вливань, він не потягне відбудову Донбасу, якщо це буде робитися, адмініструватися через український бюджет. Очевидно, що якщо ці речі не будуть виконуватися, то це призведе до грандіозної соціальної напруги на цій території. Очевидно, що там буде далі зберігатися величезна кількість зброї, територія замінована і так далі, і так далі. Тобто це такий собі величезна валіза без ручки, яка може створити чимало проблем. Очевидно, що саме тому, перед тим, як приймати будь-які рішення, чи на законодавчому рівні, чи на міжнародному рівні, потрібно по 100 разів прораховувати їхні майбутні наслідки на всю Україну, наприклад, так, тому що, ну, очевидно, що Кремль дуже хоче, щоб ця територія із ставленниками своїми впливала на зовнішню політику України, що зразу виключає будь-які там рухи, я вже не кажу там про Захід, я взагалі от кажу будь-які самостійні кроки української держави на міжнародній арені. Тому очевидно, що зараз якби ставити якісь сроки, говорити про те, що ми можемо ні, ми тільки, так, тільки якимось шляхом одним, там, чи суто юридичним, чи суто військовим, чи суто дипломатичним, повернути його не можна. Будь-який політик, який вам вийде і скаже, я там поверну вам Крим через 5 років, там, чи за рік, так? Тому що у нас в 2014 році, коли от буквально через кілька місяців після анексії, коли у нас були президентські вибори, то було достатньо кандидатів, в тому числі, які набрали доволі серйозні результати, які обіцяли от
повернемо. От я от чітко там, я поверну Крим Україні. Але гарантії ніхто не дав. Яким чином, які ресурси будуть задіяні і тому подібне. Очевидно, що стратегія, вона не може бути суто публічна. Очевидно, що деякі заходи, вони не можуть бути публічені. Але, тим не менше, навіть це теж, до речі, показник. Тому що, якщо публікується якийсь документ, який от має такі цілі глобальні реально для України, і не робиться акцент на тому, що він має якісь там таємні протоколи або якісь речі, які не оприлюднюються, так само, як у нас бюджет є публічний документ, але заходи на національну безпеку і оборону, вони не, ну, фінансування не оприлюднюється, так певною мірою доступ до цієї інформації публічно обмежений. Очевидно, що це вже, знову ж таки, наштовхує на деякі нюанси і так далі. Зараз багато в чому побутує думка про те, що все ж таки не потрібно завадити. Ну, Кремль один із тих, хто фактично з тих суб'єктів, які намагаються чітко розділити питання окупованих територій Криму і Донбасу. Очевидно, що там є свої нюанси, в тому числі і військові. Але, ну, на мою думку, як би це не було важко, прикро, але нам, я думаю, Україні не варто розділяти ці питання, все ж таки позиціонувати ці території як, ну, з юридичної точки зору, як одна ціла. І коли ми говорили про забезпечення саме нормативної бази по окупації, в тому числі Криму і Донбасу, і якось там фактів доведення все ж таки присутності російської окупаційної адміністрації, а не терористичних організацій. До речі, я, наскільки я, якщо я не помиляюся, терористичними організаціями українська влада їх так офіційно і не визнала. Так? Тобто, да, давайте вже завершувати. Зараз не менш цікава тема. Хотілося б поговорити і згадати Надію Савченко сьогодні, бо захисники нардепа подали апеляцію на її арешт, скаргу зареєстрували, а за кілька днів мають призначити її розгляд у суді. Нагадаю, що 23 березня Шевченківський районний суд Києва обрав Надії Савченко запобіжний захід у вигляді взяття під варту без можливості внесення застави до 20 травня. Суд вважає, що підозрювана може незаконно впливати на свідків, перешкоджати кримінальному провадженню. На вашу думку, що далі буде з Надією Савченко? Буде суд, який вирок він може винести? Бо їй загрожує, наскільки я розумію, від 10 років до пожиттєвого. Насправді, Надії Савченко загрожує досить серйозний строк ув'язнення. В мене є досить багато питань до Генеральної прокуратури з приводу цієї справи, якраз у тому ключі, що яким чином були здійснені негласні слідчі дії, чи не суперечить це українському процесуальному законодавству. Тобто, сьогодні вже є заяви європейських політиків з приводу того, що вони будуть досить прискіпливо дивитися за справою Надії Савченко. І, відповідно, ми можемо очікувати те, що одного світлого весняного або літнього дня європейські наші партнери скажуть «Фрі Савченко». І ми побачимо голову Європейського парламенту знову у футболці Фрі Савченко. Я можу вас перебити, бо у нас на зв'язку адвокат Надії Савченко, Віктор Чевгуз. Пане Вікторе, я вас вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Які ваші прогнози щодо справи Савченко? Ну, адвокат прогнози не робить. Адвокат працює з доказами, з документами, з матеріалами. Прогнози у адвоката, той адвокат, який не бажає виграти чи справу, то це ж не адвокат. Тому наші прогнози саме хороші. Будемо надіятися, що ми все ту, те, що вони там натворили, все це розведемо потихеньку. Ну, а давайте, якщо от трохи конкретики, тобто ви подали б апеляцію на її арешт, на вашу думку, чи вийде Надя Савченко, ну, хоча б під заставу або з браслетом? Чи можливо це? Ну, ми надіємося. Справа в тому, що із 6 епізодів, які її інкримінували, 5 придумані, висосані із пальця. 5 статей, 5 епізодів, вони під копірку там написані, одні ті самі дії кваліфікують різними статтями, а те ж саме. Ви розумієте, тому там немає конкретики. Я вважаю, що ця справа абсолютно політизована. Обвинувачення, яке, ну, підозра пред'явлена, вона не обґрунтована. Ми це обґрунтували. Якихось доказів прямих немає. Те відео, яке показували, воно робилося відносно Рубана. І з точки зору процесуального закону, відносно Надії, це недопустимий доказ, оскільки потрібно було дозвіл
слідчого судді на це. От то, на що вони говорять, що робили відносно нього, а може і на других перекидатися. Якби там не було провокацій, щоб можна було очі закрити, а там була пряма провокація відносно неї. Ну, тобто захист буде доводити, що це провокація, і насправді так, багато хто з політологів кажуть, що от ці докази, відеодокази в суді, їх не можна використовувати, бо за законом, щоб знімати народного депутата прихованою камерою, треба як мінімум про це його запитати. Ну, його не запитати, треба хоча б мати дозвіл на притягнення його до кримінальної відповідальності, це раз. І друге, коли такий є дозвіл, брати дозвіл у слідчого судді на застосування технічних засобів зняття інформації, відеотехніки, аудіо і так далі. Ні того, ні іншого не було на момент. Це було в грудні місяці. Дозволу тоді не було відносно неї на притягнення до кримінальної відповідальності. І дозволу апеляційного судді не було. Дякую, пане Вікторе. На зв'язку з нашою студією був Віктор Чевгус, адвокат Надії Савченко. А в мене запитання до пана Олександра. На вашу думку, чим вся справа може закінчитися? Ну, знаєте, якби прогнозувати, чим закінчиться судовий розгляд. Ну, це політизована справа чи такі кримінальні? Очевидно, кримінальні? Що без політики в цій справі не могло обійтися. Питання тільки в іншому, так? Тобто зараз ситуація яка? Я не маю питань до Надії Савченко, там, до її заяв, її там, поведінки і так далі. Для мене вона неадекватний політик, який, в принципі, ну, викликає тільки негативні емоції. Але, з іншого боку, у мене так само не виникає питань до генпрокурора Юрія Луценка. Нещодавно, ну як нещодавно, певний період часу тому, коли Мосійчука там з фанфарами теж показували відео в Верховній Раді, виводили прям в всі там всьому спорядженні, виводили з залу. Ну нічого це якби так. Тобто виставу розіграли, нічого це не дало. Мене турбує інше. Якщо Надія Савченко, якщо там є склад злочину, якщо там є, ну там все правильно з точки зору там процесуального, проведено правильне розслідування, доказова база прийнятна, вона винна, значить має бути вирок, значить має бути обвинувальний вирок, вона має сісти в в'язницю. Якщо генеральний прокурор справді, як каже адвокат, зліпив це відео, перекинувся з одного суб'єкта на інше, так далі, допустив там якісь політичні моменти, значить, ну і якщо буде оправдувальний вирок у випадку тому, якщо суд буде об'єктивно до цього підходити, значить генпрокурор має помахати всім ручкою і йти у відставку, я вважаю. Це, до речі, це цілком об'єктивно. Наскільки об'єктивний буде суд? Я все ж таки вважаю, що український суд – це найоб'єктивніший суд. Але це з фільму, здається, таким воно. Радянського фільму, так. Насправді, що ключове? Правова держава – це та держава, в якій найвищою цінністю після, звичайно, життя і здоров'я громадянина є цінність права, цінність букви закону. І, відповідно, демократія, з іншого боку, також – це є процедура. Тобто, відповідно, необхідно, аби влада, будучи це генеральний прокурор, суддя, слідчий, будь-хто інший, аби вони користувалися виключно буквою закону і діяли виключно в букві закону. У тому випадку, якщо будуть порушені процесуальні права Надії Савченко, відповідно, ми отримаємо досить негативну реакцію з боку наших європейських партнерів, з боку Російської Федерації тієї самої, з боку української опозиції ми отримаємо негативне сприйняття цієї ситуації. Тобто, до речі, з боку українського суспільства, яку ситуацію ми отримуємо? Реакцію? А українське суспільство, воно таке досить протестне, якщо можна так сказати. Тобто, з одного боку, всі кажуть, так, ми б бачили ми цю Верховну Раду десь там дуже далеко. Але люди сприймають це яким чином? Що ці парламентарі, ця влада просто зникне і з'являться якісь нові політики. Але Надія Савченко, як я розумію, сприймає це буквально. А люди, суспільство, буквально це не сприймають. Для них спалити Верховну Раду – це не розмазані мізки по стінам, це не кішки на люстрі. Це просто цих людей немає більше, є якісь нові. І тому, насправді, сьогодні немає великої і суттєвої підтримки саме постаті Надії Савченко, оскільки вона
позиціонується сьогодні в українському суспільстві як певні бойові групи початку 20-го сторіччя, якраз після Жовтневої революції, ті, які діяли на території колишньої Російської імперії і, відповідно, провадили ці революційні дії. І ці бойові групи, вони не отримували значної підтримки суспільства. Дякую, панове, що були з нами. У нас просто вже добігає час і програма закінчується. У нас був політичний експерт Сергій Биков в студії та політичний аналітик Олександр Солонько. Дякую, що ви були з нами. Ви дивились четвертий канал, програма «44 хвилини». Для вас працював я, Михайло Шиманов. Зустрінемось. Дякую, що були з нами.